Frage. Er hat sich hier wegen, er hat so da total was. Munino! Один народина. Тоді Бакстер. Знаєш, хто є Бакстер Стокман? Ако ти сетиш, хто є Бакстер Стокман? Ко? Тіна, веруй, да ние стала і туди, я се гледала. Що? А секат? Овако, коли візьмеш некому, є то значить, дочі да промиш? Ма ніє, істріпувала. Веруй, да се істріпувала. Не веруем я нікому. Значи, я кад спремам, я спремам віч дуго, мені ніко то да сад ні урадио. I mi ti treba, šta, jer sam ja nesposobna. Ja se nikom ne mišam. Stvarno je retardirana. Ja kažem, donesi nam to da jedemo. Nema i sad vremena. Zek! Šta ću te kažem? Bili. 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 Kim, ovaj.